Літо, зашкалююча температура та легковажність криворіжців. За певних умов ці три компоненти можуть скластися в неприємну комбінацію, яка призведе до проблем зі здоров'ям. Спеціалісти кажуть, зараз для них спекотна в усіх сенсах пора, адже зростає загроза харчових отруєнь. В настоящее время отмечается подъем заболеваемости острыми кишечными инфекциями. И в основном болеют дети где-то в возрасте от 2 до 5 лет, хотя взрослые тоже болеют. Продукція домашнього виробництва, м'ясні страви, пюре, майонезні салати – у групі ризику. Адже криворіжці люблять готувати багато, щоб вистачило і на потім. На плиті можуть длительне время там или пюре, или какие-то там котлеты рубленые стоять, находиться. То есть, когда температура окружающей среды 35-37 градусов, это именно условия термостата. Те условия, при которых микрофлора развивается. И в большом количестве она может вызвать пищевое отравление или картину острого кишечного заболевания. Перш за все, спеціалісти радять впевнитися, що придбані продукти якісні та свіжі, а ще обходити стихійні ринки. І, звісно, пам'ятати про прописні істини. У соблюденні правил личної гігієни. Придя з вулиці, руки потрібно медно помити. То же саме, працює з будь-яким сирьом, це ли м'ясо, ли риба, то же саме, потрібно обов'язково мити руки, доски, ножи. І наостанок – нагадування про пікніки. На них спеціалісти радять брати лише продукти, які не зіпсуються швидко під спекотним сонцем. Олег Ендриксен, Максим Пономарьов, Борис Торохтій. Цей день.